Всім доброго дня! Сьогодні ми будемо розробляти компонент для пагінації. Як бачите, даний компонент має 12 сторінок. Ми можемо змінювати це в налаштуваннях, робити, наприклад, 8 сторінок, 10, 2, 1, скільки нам потрібно. Також тут є кнопки Prev і Next. І якщо ми, наприклад, на сторінці номер 1, то кнопка Prev не активна. І якщо ми, наприклад, на останній сторінці номер 12, кнопка Next також не активна. Також в нашому компоненті є додаткові секції, які, наприклад, в даному випадку я нажму, це буде сторінка номер 8 активна. І коли сторінка номер 8 активна, ми бачимо також додаткові секції зліва і справа. Тобто, як в даному випадку я нажму, це буде сторінка номер 6 активна, а як зараз нажму, це буде сторінка номер 8 активна. Це найбільша складність цього компонента якраз була в цих додаткових секціях. Цей компонент зроблений на React, він зроблений без використання якихось додаткових бібліотек, тобто, що дає нам змогу дуже легко його налаштовувати під будь-які потреби. Все, давайте розпочнемо. Так, давайте створимо новий React проект за допомогою команди npx create react app. Create. І назвемо його Pagination. Так, тепер чекаємо, коли він створиться. Коли він створиться, я поки нажму на паузу відео. Так, наш проект створився. Переходимо в папку Pagination. Так, що нам тут потрібно? Давайте спочатку видалимо всі файли, які нам не потрібні. Тобто, це поки залишимо, цілого. Видаляємо. Так, папки source. Видалимо index CSS, logo. Так, папки index CSS почистимо імпорт, щоб у нас потім помилок не було. В app CSS видалимо logo. Так, тут все почистимо також. І, наприклад, напишемо Hello World, щоб побачити, чи наш додаток працює. Так, тепер, в принципі, нам можна його запустити. npm start. Так, як бачимо, з'явилося наше повідомлення Hello World. Так, створюємо папку компоненти. Це стандартна папка, як правило, створюють для того, щоб там розташовувати компоненти. Так, і створимо там файл pagination.js. Так, за допомогою сніпета створюємо функціональний компонент. Так, прописуємо прописано Pagination для того, щоб перевірити, чи він працює, чи він під'єднаний. Зараз імпортуємо в наш app. Components. Pagination. Так, зберігаємо. Ага, і тут ще треба його вивести. Так, перевіряємо, все працює. Маємо тут компонент. Тепер нам треба зробити самі ці кнопки для пагінації. Я знайшов в інтернеті, там на будь-якому сайті, там елементарний
HTML і CSS код для цих кнопок, тобто я його вже скопіював, ми його вводимо. Так, вирівнюємо Alt-Shift-F, і тоді вирівнюється весь HTML код. Також ми заходимо в App CSS стилі, і тут ми бачимо ще старі стилі з React, які залишилися, коли ми створили React проект. Це тут стандартні стилі. Ми це все видалимо, залишимо тільки Text Align Center і вставимо наші стилі для нашої пагінації. Так, тут бачимо Pagination Container. Тут самі кнопки, як вони будуть виглядати. І тут активна кнопка буде мати колір такого голубого кольору. Потім, коли кнопка не активна, то ми opacity знижимо до 0,2. Ну і hover буде отакий якийсь колір. Так, подивимося, що тут збережемо. От що в нас вийшло. Тобто я можу додати ще одну кнопку. Там 3, 4. І в нас вже буде 4 кнопки. Є кнопка, тут клас Disabled, клас Name. Так пишуться класи для стилів в React. Disabled це значить кнопка неактивна. Тут ми бачимо кнопка Active номер 1, то тепер кнопка номер 1 активна. Тобто ми можемо цей стиль видалити і побачимо, що тепер це зникло. Наприклад, додати кнопку 2. І бачимо, що тепер кнопка 2 активна. Тепер треба нам написати функцію, яка буде створювати ці кнопки автоматично. Наприклад, ми захочемо 5 чи 10 їх. Наприклад, зробимо змінну const pages рівно, наприклад, нам потрібно 10 сторінок. Так? Для цього ми створимо масив, який назвемо number of pages, і він буде пустим. І через цикл ми його наповнимо. Тобто почнеться з одинички. І цей цикл буде проходити стільки разів, скільки ми вказали тут в Pages. Наприклад, в даному випадку 10 разів. І плюс-плюс. Так, і тепер ми додамо це в наш масив. Ми можемо зараз подивитися, що буде з цього. Вивести в консоль. Так. Так, як ми бачимо, створився масив з цифрами 1, 2, 3, 4, 5 до 10. Тобто, наприклад, ми сюди введемо 5. І буде масив створений з 5. Тобто це кількість наших кнопок. В даному випадку буде 5 кнопок. Видаляємо, залишаємо тільки одну кнопку. Так, тепер нам треба через наш масив, через функцію map відобразити всі кнопки. Тобто number of pages, map, page, так. І ми створимо n кількість наших кнопок. В даному випадку 10.
І як бачимо, ми отримали 10 кнопок. Якщо ми тут, наприклад, міняємо на 5, ми маємо 5 кнопок. Тепер нам потрібно створити state для активної кнопки, щоб ми знали, яка кнопка активна в даний момент. Будемо використовувати hook useState. Так, це поки видалимо. Так, const. Назвемо це current button. І спочатку воно буде дорівнювати одиниці. Тобто спочатку у нас буде активна кнопка номер 1. Тепер нам потрібно задати певну умову, щоб наша активна кнопка відображалася динамічно. Для цього ми пропишемо клас name. Так, якщо current button буде дорівнювати нашій сторінці, то клас у нас буде active. Так, дивимося, зберігаємо. Як бачимо, на даний момент є кнопка 1 активна. Тобто ми знаходимося на сторінці номер 1, наприклад, ми зараз ведемо на сторінку номер 4. І активна сторінка номер 4. Давайте зараз зробимо, щоб ми могли переключати сторінками за допомогою кнопкою Next і Prev. Поки що видалимо клас Disabled з кнопки Prev. Він поки не потрібний. Так, і для того, щоб ми могли переключати сторінку, нам потрібно збільшити чи зменшити дану сторінку на одиничку. Поставимо на 1. Для цього ми використаємо onClick. onClick. І будемо використовувати setCurrentButton для змінення стейту. CurrentButton. Тут пропишемо також функцію, яка буде мати PrevState і змінювати його на одиничку. Тобто в даному випадку вона має зменшувати, тому що це Prev плюс мінус 1. Давайте таку саму функцію пропишемо на button Next. Але тут буде додаватися. Тут буде збільшуватися на одну. Так, дивимося. Як ми бачимо, все працює. Також нам потрібно поставити умову, щоб current button не міг бути менше одиниць і більше 5 в даному випадку. Тобто ми тут прописуємо умову, що якщо prev рівне одиниці, то ми повертаємо prev. В іншому випадку пишемо prev мінус 1. Зберігаємо. І бачите, як я нажимаю на prev, вже далі не йде, тобто воно не пускає, вже не може бути менше одиниці. Тепер таке саме нам потрібно зробити для плюс 5. Пишемо, якщо prev, але в даному випадку нам потрібна довжина цього масиву, тому що останній елемент цього масиву це в нас 5, тобто довжина масиву у нас 5. Тобто якщо в нас в даному випадку п'ятірка, яка дорівнює довжині масиву, який є 5, тобто length,
Тобто ми повертаємо pref. В іншому випадку pref плюс 1. Тобто воно не дасть вийти за межі цього масиву. Так, перевіряємо. Бачите, я нажимаю і далі п'ятірки нічого не рухається. Тобто, якщо в нас буде тут так само там 7, наприклад, це все далі працює, тому що довжина масива є 7. Ще одна річ, нам потрібно створити окремий масив, окремий стейт для кнопок, які ми бачимо в даний момент. Тобто, якщо в нас буде тут 50 кнопок, ми ж не хочемо все бачити, ми хочемо, наприклад, бачити першу, останню і там і активну, і там плюс-мінус ще декілька. Так для цього ми створимо ще окремий стейт, який я назву Array of Current Buttons. І по дефолту це буде просто пустий масив. State. І цей масив ми будемо відображати на нашій сторінці через функцію map. Для роботи з нашої логіки ми будемо використовувати hook useEffect. Наприклад, давайте викличемо useEffect. І, наприклад, присвоїмо якусь зміну там let. Це буде temp number of pages, буде дорівнювати фактично цьому масиву. Тобто ми з ним будемо проводити різні маніпуляції, і він у нас буде тут окремо в нашому useEffect hook. Так, другим параметром ми тут передаємо параметри, через які ця функція буде спрацьовувати. Наприклад, ми передамо current button. Тобто, якщо ж міняється current button, у нас спрацьовує ця логіка, ця функція. Напишемо наш масив, з яким ми потім будемо робити маніпуляції. І тепер ми map будемо робити не через цілий масив. Тобто, якщо буде 50 кнопок, нам ж не потрібно стільки, правильно? Ми будемо map робити через певний видозмінений масив, тобто актуальний. Тобто це може бути, наприклад, тільки 5 кнопок, чи які нам потрібно. Нам потрібно бачити всі 50. Так, і записуємо це тут. Ви бачите, нічого не змінилося, але, наприклад, давайте видозмінимо цей масив, щоб ми побачили. Наприклад, зробимо зміни. Наприклад, temp буде дорівнювати slice, наприклад, від 0 до 4. Ми бачимо, у нас тепер буде тільки 4 кнопки. Тобто ми вирізали цей масив, ми його скоротили і в даний момент показують тільки 4 кнопки. Тепер нам потрібно, що коли ми нажимаємо на кнопку, у нас також кнопка ставала активною. Так, для цього ми зробимо клік на самій кнопці. Так, зберігаємо. І як бачимо, тепер ми можемо нажимати на саму кнопку і вона також робиться активною. Ми подивимося, що ми хочемо бачити, коли сторінка загрузилася. Наприклад, ми хочемо бачити першу кнопку, наприклад, перші 4 кнопки, потім додаткову секцію і останню кнопку. Для цього ми видалимо це. І через if ми призначимо, що якщо наша кнопка рівна або більше одиниці, а також рівна або менше 3, то наш масив, який ми бачимо, буде рівний, наприклад, 1, 2, 3, 4. Це буде наша додаткова секція. І остання цифра нашого масиву це буде номер 10.
І ми зробимо, наприклад, array_length. Так. Наша кнопка current button дорівнює одиниці. Потім 2, 3. І далі, коли ми вже будемо переходити на 4, ми вже хочемо, щоб це все виглядало зовсім по-іншому. Коли ми нажимаємо на цифру 4, ми хочемо, щоб з'явилася цифра 5, додаткова секція і остання наша сторінка. Для цього ми прописуємо таке. If current button буде рівний 4, тобто якщо ми нажмемо сюди, через slice наш масив буде від 0 до 5. І масив, який ми бачимо зараз, тобто tab number of pages, буде дорівнювати цей вирізаний масив, цей sliced, потім додаткова секція, потім остання сторінка. Давайте збережемо, нажимаємо на 4, з'явилася цифра 5, додаткова секція і остання сторінка. Нам потрібно виправити ще дві помилки тут. Перше, це нам потрібно дати key. Це буде у нас індекс. Ми його отримаємо звідси. Індекс це не найкраща ідея, але в даному випадку нам це буде нормально. Також нам потрібно замінити цей end statement на if-else, тому що React свариться. Ось так. Коли кнопка 4, ми знаємо, що відбувається, з'являється кнопка 5. Тепер, коли ми йдемо далі, ми пишемо ось таке. Тобто ми вибираємо діапазон, коли ця функція буде спрацьовувати. Це буде від того, коли наша current button буде більше 4 і менша number pages length мінус 2. Тобто в даному випадку, якщо в нас 10, то 10 мінус 2 буде 8. Тобто наш діапазон від 5 до 8. Так, також у нас є дві тут константи slice1 і slice2. Slice1 це буде наш масив, який буде такий масив 4, 5, якщо ми нажмемо на 5. Тобто це буде current button мінус 2. Тобто в даному випадку буде 5 мінус 2 до 5. А slice 2 це буде 6. І в кінці ми повинні отримати такий результат 1. Додаткова секція 4, 5, 6. Додаткова секція 10. Пробуємо. Так, зберігаємо. 4, 5. Як бачимо, тут з'явилися додаткові секції. Так, коли ми нажимаємо на цифру 8, то ми бачимо, з'являється таке. Це не те, що нам потрібно. Нам потрібно, щоб було останні там 3 цифри, потім додаткова секція і перша сторінка. Від цього ми прописуємо таке. Тобто, якщо current button більше number of pages length мінус 3, тобто в даному випадку 7, тому що 10 мінус 7, тоді наш слайс діапазон буде від 6 до кінця array. Якщо ми це збережемо, то побачимо, що ми маємо останні 4 цифри, додаткова секція 1. Тобто нажму 7, з'явилось 2 додаткові секції. Що я ще хочу тут зробити, це ввести такі перемінні. Тобто dots initial, dots left, dot right, тому що нам потім треба буде, коли ми клік робимо, треба буде звертатися і нам потрібно звертати до конкретно до лівої, чи до правої, чи до ще якоїсь. А так, якщо без... Тому ми тут зробили space, щоб вони були рівні. Якщо, наприклад, без пробілу, вони будуть однаково рівні і ми звернемося одразу до двох, а нам потрібно додати тільки до одної. І замінимо так. Тут буде dots initial. Буде dots initial. Dots left. Dots right.
замінюємо number of pages на R of current buttons. Що буде відбуватися, коли ми будемо нажимати на додаткову секцію? То в даному випадку if current button буде дорівнювати .initial, тобто тут на .initial. Тобто array of current buttons, в даному випадку це буде 1, 2, 3, 4, 10 lengths рівне 6 мінус 3 рівне 3. І додати 1. Тобто, тому що на третій позиції це буде 4, плюс 1 це буде номер 5. Тобто, коли ми нажмемо на 4, ми хочемо побачити номер 5. Current button у нас треба буде дорівнювати 5. Нажимаємо, бачимо. І останні дві речі, які ми хочемо записати, коли ми маємо дві секції по бокам зліва і справа, і коли ми нажимаємо на ліву секцію, ми хочемо, щоб, наприклад, в даному випадку у нас має бути 3. Правильно? Наприклад, в даному випадку в нас має бути 8. І останнє, що нам потрібно зробити, це коли наша початкова сторінка дорівнює одиниці, то кнопка Prev має бути неактивною. Так само, коли ми нажимаємо на останню кнопку, то кнопка Next також повинна бути неактивною. Тобто для цього давайте пропишемо стиль в класах. Тобто class name буде дорівнювати if наш current button дорівнює 1. Тоді клас буде disabled. Else. Все, як ми бачимо, якщо в нас одиничка, то кнопка Prev не активна. Скопіюємо. Також тут, якщо наш current button буде дорівнювати X, також буде disabled. Нажимаємо на останню сторінку і бачимо, кнопка Next неактивна. Тобто ми можемо змінити тут, наприклад, нам потрібно там 15 сторінок. І бачимо, що перша неактивна, остання неактивна. В наступному відео я покажу, як ми примінимо наш компонент на практиці.